Тисячі парафіян Української православної церкви Московського патріархату йдуть хресною ходою до Почаєва. Чи дозволяла прощу Рада оборони області? Дизельні генератори встановлюють у медзакладах Тернопільщини. Їх закупили за гроші з держбюджету. Мріяли після перемоги станцювати танго. Дружина бійця Олександра Осадко, який загинув на Донеччині, розповіла про свого героя. Тисячі парафіян Української православної церкви Московського патріархату йдуть хресною ходою до Почаєва. Вчора паломників не пропустили в селищі Вишнівець. Відео на своїй сторінці у Фейсбуці опублікував священник Православної церкви України Святослав Швець. Також написав, що він разом з жителями села зверталися до керівництва Вишнівецької громади заборонити рух колони прихильників Московського патріархату через їхнє село. Кадри, на яких люди зупиняли учасників ходи, опублікувала також Жанна Швець. Створили кортеж «Руському міру», провожаємо їх, не пустили ми їх у Вишнівець, провожаємо на Донецьк, будемо йти разом з ними. До села Шимківці з Бараської громади учасників ходи також не пустили. Відео опублікував Іван Смерека. Сьогодні учасників хресної ходи ми зустріли при вході до Почаєва. Серед паломників – 30-річний Олексій Харитонов. Каже, до Почаєва пішки ходить 12 років. Зараз чоловік живе в Чернівцях. Каже, цьогоріч до ходи долучився в Сатанові. Я у церкву ходжу давно. Ще з маличку бабця покійна привчала до Бога, до віри. І так, так склалося, таку позицію маю, що лиш з Богом. За лиш до церкви. Молитися? За що молитися? За здоров'я рідних, близьких, за мир в державі. З двома дітьми з Кам'янця-Подільського сьомий день йде Анастасія Погореловська. Розповідає, за цей час пройшли близько 300 кілометрів. Молюсь за Україну, за мир в Україні, за спасіння своєї душі, за своїх дітей. Червня. Нас кормили всю дорогу. І монастирі, і люди виносили, і Чернівці нас кормили, і банчини, і кременець, дуже багато, і все було вдосталь, і води, і їди, і дітям солодкі. Жителі Почаєва, з якими ми поспілкувалися, про хресну ходу до їхнього міста кажуть так. Я не проти, я дуже тішуся, що до нас йдуть люди. Давайте будемо чесними, на Заході нічого нема, слава Богу. І може то й заради нашої лаври. Я думаю, що то є небезпечно так для міста. Я думаю, що це на даний час це неправильно є. Колони прочан супроводжує поліція. У прес-службі обласного управління Нацполіції повідомили, що правоохоронці забезпечують громадський порядок та стежать за тим, щоб під час пересування по проїжджій частині люди дотримувалися правил дорожнього руху. А це відео опублікували на Фейсбук-сторінці Почаївської лаври сьогодні. Учасники прощі заходять на територію храму. Сьогодні начальник обласної військової адміністрації Володимир Труш в ефірі місцевого радіо сказав, що дозволу на проведення цієї ходи Рада оборони області не давала. І коли ми навіть приймаємо рішення оборони заборонити всі майже заходи, обмежити заходи, не заборонити, а обмежити максимально заходи з великою скупченням людей, і тут колона 5000 людей пробує йти на Хмельниччини, вийшовши передодні Дня Незалежності, коли підвищений рівень небезпеки. Повірте, тут не то, що не оправдую, я засуджую, і висновки будуть зроблені величезні. Вчора ми мали надзвичайно багато там різних таких подій, замість того, щоб десь... Зосередитись на іншій роботі, ми оцих 5000 людей полями виловлювали. Вони там бігли на прориви. Тобто це неконтрольована маса. Нагадаю, 26 липня Рада оборони області вирішила під час релігійних обрядів уникати організованого пересування пішки чи автомобільним транспортом групами, колонами, ходою.
Ми зателефонували до секретаря Тернопільської єпархії Української православної церкви Стефана Балана. Він розповів, що цьогоріч до Почаєва прийдуть близько 10 тисяч людей. На запитання, чому проводять багатолюдну хресну ходу під час війни, він відповів так. Ця хода розпочинається не в нашій області, не в нашій єпархії, в Кам'янець-Подільській. І єпархія перед початком хресного ходу офіційно звернулася до всіх заявою, що в зв'язку з військовим станом єпархія не бере на себе відповідальність за цю ходу. Кожна людина сама вирішує і сама бере відповідальність, чи йти, чи не йти. В зв'язку з тим, що люди все-таки вирішили, велика кількість, не переривати цю традицію і посилити молитву. А в цьому році це була особлива тема, тому що війна за мир в Україні, за Збройні Сили України, за мир в Україні, за перемогу, за цілісність української держави, все-таки зорганізувалися люди і пішли. Тарас Бурак, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопільщина. Дизельний генератор потужністю 110 кВт привезли до обласного онкологічного диспансеру. При зникненні електроенергії він запускається автоматично, каже меддиректор закладу Микола Прокопчук. Він дозволяє нам працювати в автономному режимі електроенергії для забезпечення хірургічного корпусу. На жаль, він не має можливості підключити радіологічний корпус з певною апаратурою, тому що ця апаратура дозволяє. Вимагає більших енергозатрат, тому на сьогоднішній день він тільки буде працювати на хірургічний корпус. При заправці повній може працювати декілька діб. Зараз готують документи для того, аби встановити та підключити прилад, розповів Микола Прокопчук. Ці генератори закуплені за державні гроші, каже директорка обласного департаменту охорони здоров'я Ольга Ярмоленко. За її словами, в лікарнях області їх загалом має бути майже 60. На сьогоднішній день в нашій Тернопільській області Міністерство охорони здоров'я вже забезпечило генераторами лікувальні заклади пріоритетні, які надають медичну допомогу великій кількості людей. Вже встановили 7 генераторів. Це забезпечить роботу операційних, забезпечить роботу реанімаційних відділень, де люди знаходяться на ШВЛах, які потребують постійного джерела світла. Діана Ярошенко, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль. У новобудовах, які зводитимуть в Україні, обов'язково повинно бути бомбосховище. Це передбачає закон України про забезпечення вимог цивільного захисту під час планування та забудови територій. Учора його підписав президент Володимир Зеленський. Закон набуває чинності після 2 місяців від моменту його публікації, розповідає начальник обласного управління містобудування та архітектури Володимир Харченко. Тобто планування під час планування території вже і на регіональному рівні. Тобто, коли ми плануємо забудову невеликого кварталу садибної забудови, то в цьому випадку ми вже в обов'язковому порядку маємо передбачити і всі необхідні заходи щодо цивільного захисту населення, а саме і систему оповіщення, і відповідно інші заходи, передбачені нормативними документами, а також системи укриття. Крім цього всього, чітко виписана вже процедура розгляду документації. Участь представників ДСНС в розгляді документації і надання відповідних висновків щодо можливості затвердження такої документації. Чітко прописано, що за відсутності висновку органу ДСНС щодо відповідності проєкту вимогам закону затвердження такої документації заборонено. Пожежно-рятувальна служба області прокоментує цей законопроєкт згодом, розповіла речниця служби Ірина Крупа. Дякую. Тоді був мінометний обстріл, Саша загинув миттєво на місці зразу, але чоловік, який був під ним, врятувався завдяки, власне, загибелі мого чоловіка. Говорять, що чоловік повинен зробити 3 речі в своєму житті – побудувати будинок, виростити сина і посадити сад. Ну, Саша побудував
два будинки, виростив трьох дітей, бо ще були мінника, і побудував будинків багато, тому що він був будівельником. Це було справді дуже класне життя. Я в нього запиталася, як ти собі уявляєш смерть. Він мені сказав, це коли він після смерті прокинеться в старому дубовому лісі, і там його чекатиме його батько. Я прийду, ми з ним обнімемося, будемо смажити ковбаски, реготати. Саша загинув в старому дубовому лісі, як він собі і уявляв. І я просто впевнена, що прямо з цього дубового лісу на Донеччині він перенісся в дубовий ліс на Бережанщині, де його чекав тато. Привіт, ти де? Я зараз вже буду скоро, я вже їду. Ходи сюди. Ходи, мій синочок, ходи. Ходи, ходи. Ходи. У нас з татом був завжди улюблений ритуал. Ми з ним перші прокидалися вдома, коли я ходила на навчання, і зустрічалися на кухні кожного ранку. І тато робив нам всім каву, і я з ним сідала. І поки була ця ранкова рутина, ми завжди дивилися разом журналістів або політологів, які обговорювали останні новини. Просто те все, що він вкладав у нас з дитинства, пов'язане з цим патріотичним вихованням, якимось інтелектуальним і фізичним. Цієї осені в нас мала бути вже 24-та річниця шлюбу. Ми з ним познайомилися дуже кумедно, я б сказала. Це була смішна історія. Я тоді вчилася ще в університеті, а він працював на ксероксі. Саша побачив мою просто величезну книжкову шафу зверху донизу книги і сказав, що ось ти моя майбутня дружина. Ми тільки одружилися, посварилися, він пішов десь в ніч, пішов, я сижу, плачу. Почалася шизлива, дощ ліпашиться, і він вертається через годину з отаким оберемком бузку, якого він десь нарвав, і так мені простягає, весь мокрий бузок, і обнімає мене, словом, отакі якісь випадки, це про його характер. Років, мабуть, 10 тому він каже, що от я написав оповідання, давай ти подивишся, бо я все-таки редактор, філолог, я подивилася, я не повірила, кажу, я не міг це написати, ну, тому що справді тексти дуже гарні. Він описує простих людей, які є насправді глибокими людьми, які є філософами якоюсь певною мірою, ну, власне, таким, яким і був Саша, простим філософом. Коли він тільки пішов на війну, знайомий йому дорікав, що ти робиш дурницю, тому що з такими от ідеалістами, як ти, ваші українські жінки залишаться вдовами. Нема сенсу. Він відповів, що хай вони будуть вдовами залишаться, але вони будуть певні, що ніхто не прийде на їхню землю, в їхню хату, щоб їх зґвалтувати і вбити. Він нам час від часу надсилав якісь фотографії, селфіки зі своєї служби. Кожну фотографію він підписував просто одним реченням – «Все буде Україна». Меседж, який він хотів сказати, впевнена, що він збудеться, Україна переможе, це безумовно. Зазвичай хочуть танцювати жінки. У мене був виняток. Мене попросив, чи змусив, чи надихнув танцювати танго мій чоловік. Танго – це розмова двох душ. Це був найкращий мій час, це був час, де були тільки ми двоє, один для одного. За кілька днів до війни я купила нову сукню для танго, щоб танцювати танго зі своїм чоловіком. А потім почалася війна, і я так ні разу її і не одягла. Танго і Саша повинні бути завжди зі мною, і тому я от зробила собі танго, яке завжди зі мною. Не знаю, чи я ще танцюватиму танго. Поки що я не готова, тому що для танго потрібні двоє.
Тернополянка Галина Мацикуру розгорнула український прапор на висоті 5135 метрів. Напередодні Дня державного прапора України жінка піднялася на вершину гори Арарат, що на межі Вірменії та Туреччини. Про це вона написала на своїй сторінці у Фейсбуці. Галина Мацикур розповіла, що займається бодібілдингом і фітнесом, не є професійною альпіністкою, однак підкорювати гірські вершини – її хобі. За словами спортсменки, спершу протягом доби їхала автобусом до Туреччини. Підйом на вершину Арарату тривав 4 дні. Каже, ідея виникла спонтанно. Взагалі не планувала. Думка була десь проголосити голосом про Україну. Момент взяття вершини останніх там 300 метрів перепад висоти. Не дуже великий, але сніг, шалений холодний вітер і брак кисню. От там трошки було складно. Він виривався з рук. Колега мій мав рекламні прапори від інших країн, інших фірм. Він втратив майже всі прапори, один єдиний прапор у нього в руках залишився від його фірми. А мій український я відпустити не могла і дуже важко його хотіла обернути правильним боком, щоб правильно підняти. Колега допоміг і потім я тримала його і була дуже задоволена, що я його не втратила і підняла. Прапор завжди зі мною і в Карпатах він багато разів був і в інших країнах, і на Шпіцбергені він був, тобто цей прапор багато де був і, в принципі, він мав там бути. У Шумську відкривають ліцей з профільним навчанням. Щоб створити заклад, об'єднали 2 школи, розповів голова Шумської громади Вадим Боярський. Минулого року за рішенням сесії міської ради ми об'єднали 2 навчальні заклади, тобто Шумську школу, 2-у Шумську школу і той ліцей, який знаходився в непристосованому приміщенні, ми об'єднали 1 загальноосвітній заклад шкільний. Зараз працюємо над тим, я надіюся, що через пару днів, через тиждень державний реєстратор зареєструє нас Шумський ліцей на базі колишньої 2-ї школи Шумської. У ліцеї навчатимуться діти з 1 до 11 класу. Від звичайної школи він відрізнятиметься тим, що в старшій школі учні зможуть обирати предмети, які для них важливіші, розповідає заступниця директорки Шумського ліцею Вікторія Кравчук. Перший профіль – це філологічний, йде поглиблене вивчення іноземної мови, зокрема англійської. Другий – технологічний. І третій профільний предмет, який ми будемо вивчати – це історія України. Профільне навчання частково було в закладі й до реформи, каже жінка. Деякі предмети учні вивчали поглиблено. Цього року 6 випускників ліцею отримали по 200 балів під час мультипредметного тесту. Одна із них – Катерина Федусь. Дівчина на максимальний бал склала 2 предмети. У мене 200 балів з української мови, 200 балів з історії і 192 бали з математики. Я насправді очікувала, я готувалася до цього результату, але до кінця не була впевнена, чи буде, чи не буде, бо які завдання попадуться взагалі. Катерина каже, обрала для себе гуманітарний профіль. Поглиблено вивчала іноземну мову. Учні мають мати право самі обирати, що їм більше подобається, а не вчити дуже багато предметів, бо навантаження в старших класах дуже велике. І якщо учні будуть вибирати більше по профілях, що їм більше подобається і що їм більше до душі, то так буде ефективніше взагалі вчитися. Цього року в ліцеї планують змішану форму навчання, розповідає Вікторія Кравчук. Тобто частково уроки будуть у школі, а частково онлайн. Зараз класи готують до навчання. Кабінети поліпшують, аби вони відповідали вимогам ліцею, каже жінка. Зокрема, вже всюди є вільний доступ до інтернету. Також у кожному класі встановили телевізори чи мультимедійні дошки. Меблі та обладнання для класів отримують завдяки участі у проєктах різних фондів, розповідає заступниця директорки. Ми стараємося своїми силами модернізувати свій освітній заклад. Завдяки 2 таким проєктам обладнали актовий зал, каже жінка. А також зараз облаштовують ресурсну кімнату для дітей, які мають особливі освітні потреби. Інвентар і розвиваючі ігри для неї отримали від фонду ЮНІСЕФ. За словами Вікторії, наразі у закладі навчаються 3 учнів з порушеннями мовлення. Будемо ще допрацьовувати цю кімнату, хочемо кінематичний пісок і багато такого розвиткового обладнання, щоб діти мали можливість тут відпочивати, коли їм буде заважко знаходитися в кабінеті разом зі всіма дітками, тобто для спокою, для релаксу. З 2027 року ліцеї з профільним навчанням будуть обов'язковими в усіх громадах, розповіла начальниця обласного управління освіти Ольга Хома. Соломія Струз, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопільщина.